Медіа-центр «Україна» продовжує свою роботу. Нагадаю, що ми працюємо за підтримки Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ. Хочу подякувати готелю «Скайлофт», який нас приймає. І зараз у нашій студії речник Міністерства оборони України Олександр Матузяник, який розповість про ситуацію оперативно на фронті. Прошу, пане Олександре. Друзі, вітаю всіх. Традиційно до вашої уваги інформація щодо російської збройної агресії проти України станом на сьогодні, 1 квітня 2022 року. Російська Федерація продовжує ведення широкомасштабної збройної агресії проти України. Ворог систематично завдає ракетно-бомбових та авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури нашої держави, будівлях органів державної влади та житлових кварталах українських міст. Угрупування російських військ перегруповується та, ймовірно, зосереджує основні зусилля на проведенні наступальної операції у східній операційній зоні. Триває часткове відведення російських підрозділів з Поліського і Сіверського напрямків. Поряд з цим окупант готується до переміщення додаткових підрозділів, резервів Східного військового округу для ведення бойових дій на території України. На Волинському напрямку підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь посилюють охорону білорусько-українського кордону. На Волинському напрямку підрозділи Збройних сил на Поліському напрямку противник наступальних дій не проводив. Основні зусилля ворог зосередив на обороні раніше зайнятих рубежів, перегрупуванні та відведенні військ на територію Республіки Білорусь, аби відновити боєздатність. Для забезпечення відходу цих підрозділів противник, на жаль, мінує місцевість та об'єкти інфраструктури, а також застосовує артилерію. Тим часом підрозділи Збройних сил України відновили контроль над населеними пунктами Демидів, Димер, Литвинівка, Гаврилівка, Козаровичі, Жовтневе, Глибівка, Ясногородка, Маковище, Миколаївка, Хмільна, а також в низці інших населених пунктів. На Сіверському напрямку противник продовжує блокувати Чернігів. Водночас тут спостерігається переміщення військ Центрального військового округу Росії в райони, які знаходяться на малій відстані від державного кордону України. І після відходу противника підрозділи українського війська взяли контроль над низкою населених пунктів, зокрема такими – Рудня, Шевченкове, Макіївка, Погреби, Бажанівка, Володимирівка, Софіївка та інші. Слобожанський напрямок. Ворог продовжує блокувати Харків та обстрілює місто з артилерії. На захоплених рубежах окупанти переходять в оборону, перегруповують війська для відновлення, ймовірно, наступальних дій. Фіксується також додаткове підвезення боєприпасів для артилерійських підрозділів противника. В районі міста Ізюм ворог продовжує утримувати понтонні переправи через річку Сіверський Донець з метою забезпечення готовності до наступальних дій. Протягом дня російські війська вели бойові дії у напрямку населеного пункту Мала Комишуваха, однак були зупинені нашими військовими. Ймовірно, противник посилить угрупування своїх частин підрозділів на Ізюмському напрямку за рахунок окремих підрозділів 1-ї танкової, а також 20-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Донецький напрямок. Ворог не припиняє вогневий вплив та штурмові дії на окремих напрямках, завдаючи авіаційні удари по населених пунктах. Основні зусилля противник спрямовує на взятті під контроль населених пунктів Попасна і Рубіжне, а також встановлені повного контролю над містом Маріуполь. На Південно-Бузькому напрямку
Підрозділи окупаційних військ продовжують здійснювати вогневий вплив із застосуванням артилерії в бік позицій наших військ. З метою покращення тактичного положення ворог намагався наступати в напрямку Олександрівки. Окупанти використовують українських дітей в якості живого щита під час переміщення колон своєї техніки. За повідомленнями місцевих мешканців в селі Новий Биків, що на Чернігівщині, російські солдати взяли в заручники і посадили у вантажівки місцевих українських дітлахів. Мета цих дій – страхування колони військової техніки на марші. Окрім того, окупанти використовують дітей як заручників у якості гарантії, що місцеве населення не видаватиме координати переміщення ворога українським захисникам. І випадки використання дітей в якості прикриття фіксуються також і в інших областях, зокрема в Сумській, Київській, Чернігівській і Запорізькій. Випадки нелюдського поводження з неповнолітніми особами фіксуються українською стороною та міжнародними інституціями. Ми наголошуємо, що інформацію про кожен з таких випадків буде передано до міжнародних кримінальних судів. Окупанти обов'язково нестимуть відповідальність за кожен вчинений воєнний злочин. Друзі, на сам кінець традиційно я оголошу про бойові втрати противника, які він зазнав в період з початку збройної агресії по теперішній час, по сьогодні, по 1 квітня. Тож загальні бойові втрати російських окупаційних військ складають особовий склад 17 700 осіб, 625 танків, 1751 одиниця бойових броньованих машин, 316 артилерійських систем, реактивні системи залпового вогню, 96 одиниць, засоби протиповітряної оборони ворога, 54 одиниці, літаки 143, гелікоптери 131, 1220 одиниць автомобільної ворожої техніки, кораблі, катери 7 одиниць, безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня 85, спеціальна техніка 24, пускові ракетні установки 4 одиниці, і також цистерни спально-мастильними матеріалами 76. Шановні друзі, це поки що вся інформація. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане Олександре, за інформацію. Прошу питання у мікрофон. Представляйтеся. Thank you. Debra Haynes from Sky News in the UK. Sky News, Великобританія. Росія звинуватила Україну в повітряних ударах з гелікоптерів проти нафтобази в Білгородській області. Чи можете ви прокоментувати щось з цього приводу? Чи Україна щось яким чином причетна до цього удару по нафтобазі в Росії? Дякую за запитання. Я хочу наголосити на тому, що станом на сьогоднішній день українська держава здійснює оборонну операцію з відбиття збройної російської агресії на території України. І це зовсім не означає, що Україна має нести відповідальність за всі прорахунки, за всі катастрофи і всі події, які відбуваються на території Російської Федерації. Ми не вперше бачимо такі звинувачення. Тому, друзі, я не буду ні підтверджувати цю інформацію, ні спростовувати. Дякую. Дякую. Ще питання? Хоакін Луна, Ла Вангуардія. Іспанське видання. Вчора президент Зеленський звільнив двох генералів, звинувативши їх у зраді. Я хотів би дізнатися, чи ви можете щось конкретизувати щодо того, що саме вони зробили, якими були їхні помилки, що їх звільнив президент? Повім на ваше питання, тому що генерали, які були звільнені, вони не належать до структури Збройних сил України. Це генерали з Служби безпеки України. Тож питання не зовсім до пана Олександра. Це інша структура.
Саме так, дякую. Друзі, чи є ще запитання? Прошу. Thank you. Sorry. Дякую. Командувач британських збройних сил вчора заявив, що він вважає, що російські спроби взяти Київ і взяти всю країну розпалися. Чи ви погоджуєтеся з цією оцінкою? Чи ви вважаєте, що Росія вже відмовилася від спроб завоювати столицю? Дякую. Ми маємо дані також і британської розвідки, оскільки у нас між нашими країнами, між нашими силовими відомствами налагоджено взаємний обмін інформацією. Станом на зараз ми спостерігаємо, що російські підрозділи частково відводяться з території Київської і Чернігівської областей. Частково. Разом з тим, що саме у ворога є на меті, ми в подальшій перспективі прогнозувати не можемо. І це не дає нам підстави в будь-який спосіб зменшувати рівень оборони наших міст, в тому числі і столиці. Ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Дійсно, станом на зараз сил і засобів російської армії, аби штурмувати столицю, явно недостатньо. Як буде в подальшому, час покаже. Дякую. Ще питання? Слава Україні! Я сьогодні поїхав до Ірпеня, тому що там дехто з моїх друзів живе. Я спілкувався з людьми, які виїжджають з Ірпеня. І вони задають мені питання, всі хочуть знати, що робить уряд щодо військових воєнних злочинів, які було вчинено щодо них окупантами під час окупації, від яких вони постраждали. Дякую. Я не вповноважений коментувати загалом дії українського уряду. Але я хочу наголосити, що уся інформація про воєнні злочини, вчинені російськими військовослужбовцями на території України, документуються і згодом будуть передані до міжнародних юридичних інституцій з метою надання належної оцінки і притягнення Російської Федерації до міжнародної кримінальної відповідальності. Стосовно міста Ірпінь, наразі там триває ліквідація наслідків після того, як звідти було вибито російських окупантів. Надзвичайно багато українські військові і інші силові відомства, які зараз працюють в Ірпіні, знаходять і мінних пасток, і мінних полів, знищена інфраструктура. Ну і таке інше. Тому наразі в саме місто повертатися зарано. Дякую. Прошу. Sorry, as no one else. Я перепрошую, так. Продовжую. Я перепрошую, що продовжую щодо нафтобази в Росії, але повідомлялося дуже широко російською стороною, і, звичайно, цю інформацію поширюють ці коментарі міжнародні медії. Чому ви не хочете уточнити, чи Україна брала чи не брала участь у цьому нападі на цю нафтобазу? Ви просто не хочете відповідати на якісь фальшиві звинувачення з російського боку, чи це так, тому що ви не хочете ділитися якоюсь інформацією щодо потенційно реальної якоїсь атаки з українського боку? Відповів на це запитання. І додати з цього приводу мені нічого. Дякую. Прошу. Just to verify. Якщо я не помиляюся, президент Зеленський вчора також сказав про 136 військовослужбовців, нагородив 136 військовослужбовців. Чи це перше таке нагородження протягом цієї війни? Звісно, що це не перше таке нагородження. Вже дуже багато українських військовослужбовців, які героїчно обороняють Україну, були нагороджені державними нагородами
а також відомчими відзнаками Міністерства оборони і інших військових формувань. На превеликий жаль, також нагороджувались українські військові і посмертно. Періодично такі укази з'являються на сайті глави держави, будь ласка, слідкуйте. Я хочу наголосити, що кожен український воїн буде належним чином відзначений і заохочений. Загиблим ми віддамо належну шану і нагородимо наших героїв, які живі. Дякую, прошу. Пане Олександре, чи можете ви прокоментувати ситуацію в Іванківському напрямку та у зоні Чорнобильської атомної електростанції? Яка ситуація станом на зараз? Адже зранку було повідомлення, що Іванків повністю був звільнений чи повернутий під контроль української влади. Там тривають заходи, тому станом на зараз я коментувати їх не буду. Будь ласка, чекайте офіційних повідомлень від Генерального штабу Збройних сил України. Прошу. Минулого тижня президент Зеленський на саміті НАТО попросив країни НАТО передати 1% танків, то що і вчора була конференція в Великобританії, говорилося про те, що Великобританія Україні дасть ракети більшого радіусу дії. Чи можете ви про це говорити? Чи ви починаєте отримувати танки чи якусь більш летальну зброю від союзників, учасників НАТО, членів НАТО, і що вам потрібно? Із цього інформаційного майданчику і за своєю посадою коментувати міжнародну співпрацю я не уповноважений. Разом з тим я хочу від імені Міністерства оборони подякувати всім країнам за те, що вони сьогодні на боці нашої держави, і за ту всю міжнародну і технічну, і консультативну допомогу і підтримку, яку країни, партнери і союзники сьогодні надають Україні. Дякую. Ще питання? Вчора наш уряд, австралійський уряд, оголосив, що вони відправлять БТР Бушмастер в Україну. Чи вони також надсилатимуть якісь посібники щодо того, як використовувати інструкторів для того, щоб навчили українських військовослужбовців використовувати ці БТРи? Я ще раз хочу повторитися, я не коментую міжнародну технічну співпрацю. Те, що сьогодні потрібно Україні, зрозуміло. Передусім це міжнародна підтримка, звичайно, і оборонна зброя, і засоби технічної розвідки, сили протиповітряної оборони, засоби протиповітряної оборони, аби прикрити наші міста. Ну і інше, ми будемо вдячні міжнародній спільноті за будь-яку допомогу, яку сьогодні вони надають нашій державі. Станом наразі це все. Дякую, пане Олександре, ми вас відпускаємо. Друзі. Дякую, друзі, що були з нами. Нагадаю вам, що слідкуйте за нашими анонсами. Прямо зараз ми формуємо розклад наших брифінгів на завтра. Дякую, що залишаєтесь з нами.